Радикальна партія Олега Ляшка підтримує цей законопроект, тому що послідовно завжди підтримує всі законодавчі ініціативи, які можуть допомогти нашим бійцям. Триває священна війна за українську незалежність. І підтримувати тих, хто, ризикуючи життям, здоров'ям і свободою на фронті, святий обов'язок кожного українського патріота. А в цьому залі дуже багато тих, хто любить розказувати про свій патріотизм, коли доходить до діла, не голосує за потрібні для фронту законопроекти. Я хотів би звернути увагу колег і закликати владу в цілому, уряд, місцеві ради, збільшити фінансування для житлових умов бійців. До мене я спілкувався, працював, коли був непленарний тиждень, у себе на Рівненщині, на Тернопільщині, на Львівщині, на Волині. В рідному Рівному підійшов до мене боєць Зайдару, який сам з Луганська, який серед тих луганських патріотів, які першими взяли в руки зброю, захищаючи нашу українську Луганщину від московських окупантів. Він сьогодні, як і 2 мільйони людей, є переселенцем. І тим паче ветеран фронту. Житло від держави він, дякувати Богу, отримав. Але він приходить в місцеву раду з проханням допомогти йому з ремонту, бо там голі стіни. А місцева рада каже, в нас нема на це грошей. На що ж тоді є гроші, якщо їх нема для самого святого, для тих, хто нас захищає? Більше того, зусиллями парламенту в країні відбувається децентралізація. Хотів проінформувати громадян України, що в місцевих бюджетах, переважно зараз ці бюджети є профіцитні, в них страшні гроші на залишках. Від сільської ради до міської ради великого міста. Що відбувається почасти на всіх рівнях? Міський чи селищний голова домовляється з банком, кладе ці кошти на депозит за 1%, по факту другий, отримає відкат. Ми вимагаємо, щоб ці кошти йшли на житло для бійців, на лікарні, на школи, тому що Отто Бісмарк писав про те, що ворог іде туди, де програє вчитель і священник, на нові дороги, на кращі умови життя для українців. Слава Україні! Отже, колеги, обговорення завершене. Через 2 хвилини...